Допомагали люди різні. Дуже багато людей з університету допомогло, як і викладачі, так і студенти, так і колишні студенти. Навіть я запостив на Фейсбуці такий клич, так, що от збираюся їхати. І потрібна нагальна проблема в чому? Це шкарпетки теплі, так? Тому що шкарпетки – це такий розхідний матеріал. Спідня білизна так само, ось, тому що там не завжди є можливість її попрати і привести себе в порядок. Тобто це матеріал, який дуже швидко виходить. Ось, і в основному, що потрібно, то це сигарети, чаї, кава, отакі, ну, такі речі, скажімо так, без яких, в принципі, то можна обійтися, але проблема в тому, що і чай, і кава, і сигарети – це десь такий момент, коли людина може собі порелаксувати, так, випити того чаю чи кави і викурити сигарету, якось трошки заспокоїтися, розвіятися, десь там подумати про дім, про сім'ю і тому подібні речі. То в основному такі речі. Ось. І медикаменти, тому що в основному медикаменти які? Там зараз я побачив, хлопці забезпечені індивідуальними аптечками, тобто аптечки зараз видали дуже якісні, дуже хороші, за зразком американських. Ось. Але медикаменти типу антивірусних препаратів і так далі, то їх там якусь певну частину дають, от, але їх доволі мало. Тому я завіз туди саме такі антивірусні, ці жарознижуючі, парацетамол і так далі, і так далі. Ось. І препарати, які, в принципі, вони потрібні, але про них поки що якоїсь такої логістичного забезпечення немає. Зокрема, наприклад, оті ж пластирі наклейки. Десь там подряпався, врізався, обдер щось таке, бактерицидні пластирі. Так? Тобто їх або треба купити, але проблема в тому, що не завжди є можливість купити, тому що хлопці десь там у полях, так? Там у них постійно якісь навчання, постійно якісь маневри, постійно щось відбувається. Ось. А для того, щоб купити цей бактерицидний пластир, це треба десь виїхати в місто, і, тобто це не завжди є можливість їх купити. Так само, як і з цими ж антивірусними препаратами. Хворіють дуже багато, тому що, по-перше, зміна погоди, десь то дощ. От я був, коли їздив, то мокрий сніг, дощ, наступного ранку мороз. От. І десь якісь заняття, якісь маневри, відповідно, люди спітніли, вітром обвіяло, чи десь вірус ухопили, і якщо один ухопив вірус, то потім, відповідно, це весь кубрик. А за кубриком і всі решта. Тобто такі препарати потрібні. І суто десь якась така моральна підтримка, що про них не забувають. Тим більше, що це мої хлопці, з якими я, з більшою частиною яких я вже знайомий, тому що ще так вийшло, що це молоде поповнення, які прийшли, ну молоде в лапках, так, там люди різного віку, які прийшли в липні. Ось, і я з ними працював, ми з ними так само і заняття проводили, і все-все-все, тобто вже десь до них якимось чином звик, познайомився, і їм ця підтримка потрібна. Їм потрібна підтримка, щоб вони усвідомлювали те, що вони комусь потрібні, щоб про них не забувають. Власне, це і мене спонукало, щоб виїхати туди до них. Я ще планую десь після Нового року знову поїхати. Ось, тому що для них це важливо, бо в нас якась така ситуація зараз склалася, що нібито все притихло, активних бойових дій немає, так, і якось люди менше, я розумію, тому що не зовсім сприяє економічна ситуація, так, от людям, для того, щоб люди робили такі внески, як на початку, там, рік-два тому, так. Ось, і якось все це так притихло. І хлопці там, по суті, самі.
Та, зрозуміло, що там вони з родичами спілкуються і так далі, і тому подібне. Ось, але разом з тим для них важливо усвідомлення того, що вони не тільки родичам своїм потрібні, а що вони потрібні цьому суспільству, власне, на захисті якого вони стоять. Так? То ці речі я вважаю, що треба робити. Навіть ті ж самі малюнки, от я там сфотографував, стенд такий вони оформили от, з дитячими малюнками, вони наклеїли, їм приємно. Тобто, якби це їм було не потрібно, ті малюнки вони не сприймалися, погодьтеся, правда? А якщо стенд у коридорі стоїть, це вони там живуть у старій школі покинутій, ось, якщо стенд у коридорі з цими малюнками і в їхніх кубриках там ці малюнки розвішані по стінах, то це важливо, їм це потрібно, вони це цінують. Ось. Десь отака. Тобто я планую і надалі по в міру своїх можливостей так само залучати людей небайдужих. Тобто це я звертаюся із проханням допомогти. От конкретно допомогти те. От зараз на сьогоднішній день знову ж таки потрібен там в батареї потрібен акумулятор для КАМАЗа. І я так само збираю зараз кошти для того, щоб купити той акумулятор і туди відіслати, тому що я не знаю, через які причини, але армія того забезпечення не дає. Навіть елементарний акумулятор, подавали заявки на той акумулятор, що він потрібен для машини. От, ну, є акумулятор, дали неякісний, от, він не працює, але його дали, термін його ресурсу ще не вироблений, відповідно, новий ніхто не дасть. А виконувати завдання треба, а машина без акумулятора просто не поїде. Ось і все. Зброєю забезпечена, але та техніка, яка була, от я коли був, то вона поки що залишається, хоча начальник штабу сказав, що зараз там у них планується якісь, скажімо так, оновлення автомобільного парку. Ну таке, це планується, але як воно буде насправді, ніхто цього не знає, так? Тобто це вже після Нового року, коли я, ну там постараюся, після Різдва, мається на увазі, десь не після Нового року, а після Різдва, я поїду, от, коли я побачу, що парк оновлено, то тоді я зможу зробити висновки. А так, все ще поки що залишається, та особисто в моїй батареї, в якій я служив, ось, то залишається та техніка, половина військової, половина техніки колгоспної, так звана. Цивільна техніка, так, яка не пристосована для бойових дій. От поки що армія забезпечується саме з боку техніки неналежним чином. Я так само не можу зрозуміти чому, тому що особисто я бачив у містечку Вознесенськ, Дніпропетровської області, на консервації стоїть маса техніки, от, яка законсервована, урали, камази, крази, воно все стоїть і змащене, перемащене, закрите, але чому воно не дається у війська, я цього зрозуміти не можу. У нас, що чим грішать засоби масової інформації, дуже часто грішать кривавими картинками. Тобто є порушення вогню, так? Порушення перемир'я. Ось з того боку. Не треба для того, щоб в інтернеті люди прочитали цю інформацію, не треба показувати там якесь закривавлене тіло і так далі, для того, щоб привабити. Тому що діти, матері, сестри, родичі, да, вони коли читають цю інформацію, вони ж починають накручувати себе. Ну, от, наприклад, десь там в районі станиці Луганської, чи Щастя, там, чи Трьохізбинки, так, було там кілька черг там, з крупнокаліберного кулемета і так далі, і так далі. Тут суть у чому? Є інформація про населений пункт, кожна мама знає, де її дитина, правильно? От, і вона, коли бачить цю фотографію, яка витягнута десь там річної чи дворічної давності, оця фотографія,
кожна мама починає себе накручувати. Господи, а як же ж там моя дитина? Починається істерика, починаються телефонні дзвінки до свого сина, чи чоловіка, чи брата, чи тата. Так? От. Бувають ситуації, коли він не може відповісти, тому що є ситуація, коли він відповісти не може. Що тут? Тут починається паніка серед населення. Тому для того, щоб уникнути цієї паніки, треба просто інформувати об'єктивно, без всяких таких епатажних засобів приваблення уваги. Ось і все. Та інформувати так. Інформувати обов'язково потрібно, інформувати треба про реалії, як воно все відбувається, як воно все є. Обов'язково. Там є різні люди. Є люди, частина людей, які підтримували і раніше. Є частина людей, які в лапках протверезіли, так, які побачили ситуацію. Є частина людей, яким взагалі просто вже втомилися вони від війни, що над ними там постійно літають ці снаряди і ракети і так далі. От, і вони вже, за їхніми ж словами, то вже яка-небудь влада, вже хто-небудь, тільки щоб війна припинилася, щоб вже нарешті тихо стало. От вже там хто-небудь керувати буде неважливо, але щоб вже припинилася війна. Тобто там інформаційна війна ведеться. Ми програємо у цій війні, тому що з боку Російської Федерації, зокрема, Росія платить дуже шалені кошти так званим тролям, так, які працюють постійно, які закидають інформацію, які постійно впливають на населення цих окупованих територій. Зверніть увагу, навіть коли це вчора чи позавчора вийшли на мітинг на Луганщині, вийшли на мітинг протесту, що там якийсь там координаційний центр, він розташований в станиці Луганській, і люди з окупованої території, які, власне, підтримують так звану ЛНР, так, вони вийшли з протестом, щоб перенести оцей координаційний центр в сіру зону, так звану, нічийну, щоб вони могли там якусь допомогу, користуватися якоюсь допомогою, якимись там консультаціями, пільгами і так далі, і так далі. У мене виникає законне питання. Чекайте, ви підтримуєте ЛНР? Там виступав якийсь хлопчина такий, сказав, що він представник Союзу молоді ЛНР. Якщо ви підтримуєте ЛНР, то ідіть до Плотницького, чого ви йдете і пишете, що там Україна не виконує своїх якихось обіцянок і так далі. У вас є, ви ж маєте вашу республіку, за яку ви так ратуєте, йдіть до Плотницького, вимагайте в нього, щоб він вас годував. Що ви прийшли до кордону вимагати, тут ви ходили з російськими прапорами, викликали Путіна. Ви заколотили оцю кашу, і тепер пожалійте нас, бо ми такі нещасні, бо от у нас тут війна, а ми мирне населення, і у нас війна. Ну то хто вам винен? Розумієте, тут ситуація полягає в тому, що це щось виходить таке, ніби якби я кликав сусіди, поможи мені, бо в мене там щось не так в сім'ї, прийшов сусід, відхопив півквартири, а я потім іду до своєї дружини, кажу, ти знаєш, мені так погано, бо от він прийшов, це ж якось отак. Тобто, що ви тепер хочете, яких ви тепер прав вимагаєте, якщо ви самі створили цю ситуацію? Ви є причиною цієї ситуації. І до вас так далі нічого не усвідомлено. Так, їм погано, так, тому що у них там є проблема з продовольством, з забезпеченням матеріальним там і так далі. Та це зрозуміло. Звертайтеся до свого Плотницького, він же ж вам там обіцяв просто золоті гори і все так добре буде. Питайте Путіна, чому Путін вас не забезпечує. Чого ж ви звертаєтеся тепер сюди? Тобто вигнати оце все дрантя, да, яке там сепаратисти там і так далі, ці російські регулярні частини, ви не дозволяєте, бо ви кажете, що ви хочете ЛНР, а тут ви вимагаєте від держави якоїсь допомоги. Ми не говоримо зараз про суть влади, яка є. Так? Влада – це трошечки інше питання. Те, що вона справді не виконує своїх обіцянок і абсолютно жодним чином не сприяє стабілізації цієї ситуації, яка зараз відбувається, це інше питання. Але питання зараз, проблема конкретно дана в тому, що люди, які
створили цей прецедент, так вони, власне, були причиною того, що почалася ця війна. Ну, не тільки вони причиною. Я вважаю, що причина – це Медведчук, ось Янукович і подібні Кернеси, і Добкіни, і Шуфричі, і так далі. Оце причина цієї війни. Але ця причина, вона мала підтримку, вона мала ґрунт. Тобто ґрунт, який дав дуже хороші парості, от, і, власне, ця війна і почалася. Ось, то тепер вони вимагають якихось забезпечення своїх прав, ой, ми бідні, нещасні і так далі. Ну, ах, хто вам лікар, як називається, так? От, якщо ви бідні, нещасні, ну, то робіть щось, намагайтеся якось або захищайте себе, або влаштовуйте якісь, я не знаю, там, центри самодопомоги, самопомочі і так далі, якось виходьте з цієї ситуації. Наша влада затягує цю війну, і люди, бійці, дуже цим не задоволені, тому що зрозуміло, що ця війна вигідна нашому президенту, якщо б вона була йому невигідна, він би її припинив вже давно, правда? Ось, я теж так вважаю. І вигідна та вся контрабанда, яка там відбувається. Там відбувається страшенна контрабанда, і відповідно про це всі знають, влада про це знає. Ось, тому... Я не знаю, може в когось ще є рожеві окуляри з приводу діяльності нашого президента і прем'єр-міністра. В мене вони вже давно зникли. Ось, тобто я не вірю в те, що президент не може зупинити цієї війни. Це можна зробити протягом, скажімо так, півтора-двох місяців можна абсолютно вийти на попередні кордони з Російською Федерацією, і все це можна зробити, це реально можна зробити. Крим – це питання інше, там трошечки складніше, хоча і там можна це питання вирішувати. Але комусь це питання не вигідне, тому воно так і залишається відкритим. А люди на передовій дуже незадоволені. Люди розуміють, по-перше, те, що навіть ця ж ситуація з тими рюкзаками для Збройних сил України, в якій замішана дружина Авакова, так? Ось, далі форму, яку видали. Нібито нова форма, але та форма не витримує жодної критики, вона пластмасова, вона горить. Її при ситуації її просто не встигнеш зняти з себе, як ти згориш у тій формі. Ось, видали зараз, я бачив, видали нові берці зимові, і хлопці кажуть, ну так, якщо там якийсь нуль туди-сюди, то в них нормально, а якщо мінусова температура, в них холодно, вони промокають. Там якщо якийсь мокрий сніг чи дощ, ці берці промокають. Ось, тобто вони неякісні. Відповідно, кого за це треба питати, правильно? Ось і все. Так само... Комусь ця, не комусь, а конкретно ця війна вигідна нашій верхівці. Наш президент теперішній, він став на шлях, протоптаний Януковичем. От. І я не здивуюся, якщо люди знову піднімуться на протест, тому що зверніть увагу, що відбувається з тими ж у бюджетній сфері, так? Оті ж самі пенсії, яка цінова політика, як ціни зросли. Люди не розуміють того, що відбувається. Людям обіцяли зовсім інше. Ось, і президент обіцяв там скільки, 48 кроків, чи скільки він там обіцяв в своїй програмі. Я не пам'ятаю, скільки там пунктів він там обіцяв. Жоден пункт не виконаний. Абсолютно жоден пункт не виконаний. То про що можна говорити? То яка довіра до цього президента? Жодної. Відповідно, жодної довіри. Якщо в мене тоді виникає питання, добре, якщо президент такий патріот і так далі, і прем'єр-міністр патріот, і всі там міністри патріоти, і вони не хочуть цієї війни, і вони так дуже ратують за закінчення цієї війни, поясніть мені, будь ласка, то чому у президента ще по сьогоднішній день на території Російської Федерації працюють його рушенівські фабрики? Перше. Друге. Чому Сбербанк Росії працює на території України, країна, з якою ми воюємо, країна, яка визнана світовою спільнотою як фінансист терористичних організацій, Укргазбанк, власник росіянин. Чому цей Газбанк ще по сьогоднішній день працює в Україні? Чому, знову ж таки,
цей Сбербанк Росії, чому він активно функціонує на банківському ринку України. Я цього не розумію. Ось. Розумієте, ми вимагаємо санкцій від Європи, від США, щоб вони нам допомогли і до Росії були застосовані санкції, а ми самі не можемо застосувати санкції. Наші телеканали по сьогоднішній день закуповують російські серіали. То чекайте, ну то в мене щось не складається в голові, чогось або я не розумію, або чогось не розумію я. Одне з двох, правильно? Тобто я не можу зрозуміти цієї ситуації, я можу це тільки пояснити цим, що це бізнес. Є така колись приповідка така є, кому війна, а кому матір одна. То це так само, я думаю, що саме для нашої влади це матір одна. Тим більше, ще один момент, за майже 2 роки війни 40 військових отримали звання генерала. За що? У мене виникає питання, за що 40 людей отримали генеральські звання? За Іловайськ? За Дебальцево? От. За Совурмогилу? За що вони отримували генеральські звання? Як може ще до сьогоднішнього дня Муженко, начальник генерального штабу, це є мозок армії? Начальник генерального штабу – це і мозок армії. Як він ще може перебувати на своїй посаді, маючи за спиною Іловайськ, маючи сотні невиправданих жертв, маючи за спиною Дебальцеве сотні невиправданих жертв, от, молодих хлопців, які там полягли. Як він може бути ще на своїй посаді? Як може бути на своїй посаді міністр оборони Полторак? Так само, як він може бути, якщо перший провал у Іловайську, значить начальник генштабу некомпетентний. Його треба або звільнити з посади, ось, або якщо міністр оборони не дає подання на зміщення з посади начальника генштабу, президент, як верховний головнокомандувачий, він повинен зняти обидвох з цієї посади, тому що начальник генштабу призначається верховним головнокомандувачем з подачі міністра оборони. Тобто президент підписує посаду начальника генштабу. Вони обидва по сьогодні, значить, або президент не хоче нічого знати, так? Або президент некомпетентний, або президента це влаштовує. Мені здається, що пункт третій, що президента це влаштовує. Ось і все. Товаришів з військомату треба туди самих відправити, щоб вони там з півроку-рік посиділи, ось, вони виконують план. Вони виконують план дуже неякісно, тому що дуже багато війська потрапляє алкоголіків, наркоманів. Розумієте, ще в мене отаке питання. Скажіть мені, будь ласка, для того, щоб мені мати зброю в цивільному житті, мені треба пройти масу комісій. Масу комісій, правда? За кожну комісію заплатити зброю. Потім кожних півроку до мене буде приходити представник влади, якийсь міліціянт, і перевіряти сейф, належне зберігання зброї і так далі. А туди наркоманів і алкоголіків, їм безкоштовно в руки дають автомати. Розумієте? Їм безкоштовно отако на, без медкомісії, бо їх грибуть всіх, без медкомісії, без нічого, на автомат. Що цій людині стукне в голову, невідомо. Та, сьогодні вона день-два покаже себе, що він нормальний і так далі. Потім же ж його поведе, він десь чи нап'ється, чи якоїсь тої наркоти ширнеться і все. І я був свідком таких ситуацій.